Доброго ранку, ми з Оклахоми. Іменинниця вже прокинулася, душ приймає. У неї вже плани, вони зустрічаються на сніданок. Перевірка перед моїм вилітом на урожай. Треба мамі це відвезти. От вона закрала. Так не можу я одною рукою. Коротше, пішла я збирати, що є. А дівчата йдуть на сніданок. Анжеліка приїжджає в місто. Софія, Меді. І у них вже розплановано цілий день. Так, пресую сукню для іменинниці. Попросила мене такий ніжний бузковий колір. Вони йдуть з дівчатами на сніданок, на бранч, і після цього йдуть до музею. Так, Джулієта вже поїхала, вони вже святкують з дівчатами. Я навіть не побачила, як вона виглядала в той сукні, бо я якраз була в ванні. А мені вже час їхати за Скарлетт сьогодні ж забирати. Мама кузіни запропонувала, щоб вона її завтра привезла. Каже, я їй можу в 6:15, бо вона працює в Талсі. Я кажу, у нас літак в 6, так що поїду її забирати. Ну, спочатку я їду до мами, бо хочу на її машині їхати. Поїду до мами, а тут в неї борщ. Вона мені ще розгріває голубці, вона вже зробила. Ну і звісно, що тормозок дасть додому, щоб домочадці їли, поки я у відпустці. Такий в мене натюрморт. Всім смішно буде їсти. Робили, так що слухаю. У мене тут новий купальник прийшов, як вчасно. Правда, не знаю, як він буде на мені виглядати, але ну так. Тут з одним плечком. Це мене спокусило, ви ж розумієте. Ну і от, поїде воно в Айдахо, цей купальник. Я працюю над тортом. Я його вже змочила з персикове віно плюс персиковий сироп. Так що, щоб він був у нас м'ягенький. А дівчата мені дзвонили. Вона мені написала, що вона хоче, щоб я її привезла. Ну, коли я торт привезу, вона там і сукню хотіла, і матрас, бо вони ночувати у Софії будуть. І туди, і сюди. А потім Анжеліка дзвонить. Мама, те, що я принесла, ну, привезла, щоб одягати, коли вони підуть гуляти. Каже, тут за жарко, за... Тут забагато спекотно, коротше, коротше, покажи мені, які сукні у Джулієти в шафі, коротше, ми пройшли через її сукні, і вона обрала, що вона хоче, так що, без цілий гардероб. Ну, отакий у мене тут тип виходить. Так, все, в холодильник. О, мій коні, ви подивіться, хто повернувся через 2,5 тижні. Як вона насолоджується холодним полом і водичкою, ну нічого собі. Ромія, хто це? Хто це приблудна, блін, дівчина? Скарлетт пішла на подвір'я і каже, почула мяу. Ну привіт, ну ти гульона. No, it's okay, I think I can carry. Окей, Джулієта туточки, вона взяла щось. Я трошки покружляла, трошки загубилася. Так, тут матрас, тут то. Я допомогла донести. Хотіла дитину побачити, а вона тут, блін, зайнята. У них Donkey Kong. Коротше, день народження йде дуже добре. Коротше, я записувала, зрозуміла, що я вам не записала перед тим, як я виїхала з хати. Я виїхала, щоб привезти речі до Джулієт, ну, і дівчат,
що їм потрібно, чи я казала. Я вже не знаю, що я записувала. Я вся на емоціях, тому що, ну, по-перше, завтра летимо. У дитини день народження і Лілі повернулася. Ну це ж треба, блін, гуляла 2,5 тижні і повернулася. Це щось. Коротше, їду додому. Треба продовжувати, блін, підготовлюватися до нашої поранку. Ми за клахони. Наступний день є 15 хвилин до 5. Ми вже ми в черзі, щоб пройти security. Ну, слава Богу, всі тут чекаємо. Ми прийшли раніше, як треба. Я, мабуть, не летала. Як цуцик замерзла, блін, тут кондиціонер працює. Josh, are you leading the way? It's nice and warm here. Запізнюємося, так не знаю, як ми в Денвері, чи попадемо, чи ні. Такий маленький літачок. Я не знаю, що я на таких взагалі літала ще. А? А, yes, so, yeah. Капець, літак зламаний, щось, якась поламка. Сиділи, і не летим. Просто капець. Коротше, це всі люди, що нас висадили з літака. Комусь вже, ну, блін, не сидиться, ви розумієте, діти? Каже, він вже був готовий летіти. Коротше, нас садять на оцей наступний літак, теж в Денвер. Трошки пізніше ми приїдемо. Не зранку, як повинні були. Ми з малиною разом, а Скарлет там. Між двома чоловіками сидіть. Це все, що це останні квитки нам попалися на цей літак. Він прям був поруч з іншим літаком. Сидимо. Тринка довольно каже: о, ми рухаємося. Нарешті ми рухаємося. Так. Ну цей літак. Повний. Це дорожка, щоб злазити з неї. Ну, блін, горіли. Ну, я не можу. Це для неї гра. Вона, блін. Це не для цього зроблено, блін, діти. Тут така велика черга. У Денвері це customer service. І хочу просто дізнатися, так як провина їхня і з літаком, що поламаний, і з літаком, який затримується. Тут літак затримується, до речі. Нам тут більше 3 годин сидіти. Хочу запитати, чи зможуть вони дати безкоштовні ваучери поїсти. Ну, якось так. Нам знову ворота поміняли, блін. Я стояла в черзі на одні ворота, щоб запитати про, блін, ваучери на їжу. Тут приходить смс, що нас поміняли ворота. Так що, переходимо. О,
це ми так розважаємось. Це ми так розважаємось. Мене знову послали по чергу за їжею там, де я стояла. Якщо я хочу. Я вже думаю, що я вже нічого не хочу. Бо тоді ворота були поруч того customer service, а тут ну, дуже далеко. Якщо я буду з трьома дітьми в той черзі стояти, то ну, куплю сама якусь. Нам знову поміняли ворота. Третій ворота. Тому, коротше, а там, блін, літак на наших воротах. Я кажу, що таке? А зараз вам поміняють. Чудово. От наш літак, хвост його торчить. Коротше, ми люди стають в черзі. Ну, ми останні будемо, бо це група з першої по третій, а ми п'ята. Вже починають проходити. Так, зараз з хлопчиками, я через отут. Ну, поруч. Тринка там через пару, а Скарлет позаду. Тут маленький навіть телевізор є. Ну, well, I'll look, I don't know. Ухай, ми тут! Ліра тут намагається. Привіт, Айдого, ми прилетіли! Уху! Добро! Взяло, блін! Довгий час, але ми тут, слава Богу! Ура! Так, показую вам Айдого. Привіт, Айдого, блін, 4 роки, мене чекало. Ми сьогодні з Ліліними подружками повинні йти до ресторану, але повинні були йти вже з півтори години. Годину тому. Ні, 3:37, півтори години тому. 2:30. А, 2:30, а я думав 2. Так що, Ліля там перенесла ці плани трошечки, але йдемо пізніше, так? Ну, а я так і сказала, ну, який дурень іде гуляти, блін, посеред дня. Під вечір. Я так розумію, що Рон там нам... ну, Ліля, мабуть, почала щось готувати, а він там слідкує. Я, да. Він... Менеджер. Так, помічник шефа. Дивіться, от тут у нас... Вон сидять. Орел! Та, блін, орел. Мама і папа. Орел дуже в мене швидко якось так промільнув. Там, де гніздо. Пташки там. Там родина орлина, о. Так. Кожен рік прилітає. Це вже воно знайомі гори. Які там у Лілі в сусідстві, навкруги в неї гори. Нема блаких хмарок сьогодні. Були зранку. Були зранку. Дуже гарно. А скільки у вас зараз градусів? 95. Але, блін, я не відчула таке, як от виходиш в Оклахомі і дихати нема чим. Тому що у нас да. Влажно. У них волога не така висока і якесь по-іншому це сприймається. Так що тут будемо відпочивати від нашої бані. Так. Щось вже знайомі райони, де ми тут шлялися, блін, з колясками. І ти, і я. Вже ні. Ніхто в колясках. Ні, зараз їх засадиш, ті коляски. Колиску. Колиски. Чи, коротше, ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли. О, Lilac Springs, точно. Наші бузкові істочники, блін. Фонтанчики. Да, тут багато ми шурували. Ну, як гарно. Це лавендер? Це лаванда так? Чи що? Ні? Ні, ну, ми думали, гарно. Це лаванда, це не лаванда. Церков нову построїли, нейборхуд новий, сусідство. Коротше, вони все експендін і експендін, все зрозуміло. Всі застроїли. Так, це тут басейн. Басейн! Де за пул? А, коротше, вони всі сплять. Діти сплять. Молодь. Все. They will.
Yeah. He's not gonna be cool anymore. My kids don't watch it. Короче. Хлоя! Привет! Наши хоромы! Окей, we're not jumping on it, we're not popping it. Ура! Все, мы тут. Are you gonna give it? Are you gonna give it to her? A dinosaur claws. Yes, you like it? Yeah. Good. Oh, a T-Rex. Yeah. Yeah, I heard you like that. That's awesome. Oh, пішла Зара, пішла. О, так, все. О, тринки тут Мерседес, блин, Порш. Ліля тут вже скатертину поклала. Ой-ой-ой. Тут у нас картопля. Тут у нас курочка копчена, я так розумію. Тут у нас дівчинка, you probably get брокколі. А це супер фенсі спагетти для моїх дітей, які їдять їх без соуса. Ну так. Чудово. Айдахо. Це вигляд зі столової дітей. Жашик вже намінає на спагетті. Тринка теж. Ми голодні. Дезмо. Ліля мені хлібчик спекла, дивіться. Красенький. Їм трошки, тому що нам, по ідеї, в ресторан вже треба йти через, я не знаю, менше, ніж година. Хто їсть вдома, а потім їде в ресторан? Ми. Ні. Ми трошечки просто перекусили, бо я реально мені трошки підспівував живот. Так що, їдемо зустрічатися з Лілією подружками, їсти і все інше. Ліля така у нас яскрава яка, га? Так. На сонечці спекотно, але не душно. Це оце місце, де тут двіж завжди у них. І оці танцюючі фонтани. Чи це не вони? Це вони. До речі, зустрічаємося з дівчиною, з якою ми познайомились, коли я тут була минулого разу. З якою би Ліля не познайомилась, якщо б ми не балакали з нею між собою російською. Так би вона нас не почула. Электрический лимонад. О. Ой, блин, разбиваю электрический лимонад. Светлана замовила собі чай. Замовила чай, її приносять склянку з льдом і з холодним чаєм. Якщо в Америці ви замовляєте чай, обов'язково треба вказати, що гарячий. Так, все. Виходимо, добре посиділи, добре поспілкувалися. Тут просто чудово. Дивіться, міст. Взагалі класно тут. Я думаю, в Талсі в цей час дня вже не винести неможливо. Тут дуже гарно. Все ж таки вологість має дуже велике значення.
Молодець. Так, Ром справився, молодець. Хоч казав, що це було без зупинку, вони бігали тут і виріщали. Так. Вийдемо на годок. Ух ти, ух ти. Тринька, тринька. О, я ще бісідку не бачила з минулого разу. Дивіться, люди, що вони побудували тут. Ви погляньте на це. На цю красу. Ой, блін, сад у них чудовий. Ліля викрасила ці стільці. Як бачите, жовто-блакитний колір. Дуже-дуже патріотично. До речі, воду я так травку тут полили, тільки що я думаю. І от така у них бесідка, дивіться. Як тут затишно. Прикольно. Там пруд. Тут у неї росте, мабуть, вістерія. Треба запитати. Яка краса. Ой, тут можна чилить. Ой, як чудово. Я на качалці. Тю. Гралися, гралися. Кажу, хочете зі мною сад? Не хотіли, бо вони вже тут ганяли. Я вийшла, і вони вийшли. Треба просто вийти, не треба питати. Головний плюс. Комари не кусають. Блін, чудово. О, я дивлюсь, я тут соняшники посіяла коло паркану. Прям типу тин такий. І тут кукурудза. Прикольно. Добряче, у них вода полита. Ой. Тут їх огород. Ой, я без взуття вийшла. Не знаю, чи я хочу ходити по цьому камінню тут. Може, по цим дошкам? Ой. От тут огірочки в неї. Які прикольні. Тут травки-муравки. Хрін. Орегано. Петрушка, я так розумію. А, там полуничка. Там горох. Is that cucumber? That's awesome. You love cucumbers? Wow, тут. Пам'ятаєте, минулого разу, як була тут, то це все було пустим. Ну це ж бачите, як я собі робила, ну типу по цій схемі, але як могла. Там перці бачу, буряки, от тут полуничка, і тут мабуть морква, я думаю. А тут помідорки, боже, хрін який гарний. I think that's sweet. Блін, пшениця. Прикиньте. Що собі вона пшеницю тут вирощує. Офігеть. Просто офігеть. А тут кабаки якісь. І воно хрін прям. Мама, мабуть. Хоча, хто знає. Не знаю, чи возила мама сюди хрін, чи ні. Ну, гарно виглядає, дуже гарно. Дуже тут затишно. У неї тут якийсь кабак, мабуть, тикви чи гарбузи, чи що. Виросли. Does it sound like sand? It's a gravel, baby. It's like in our chill place. Ліля мені зробила чайок. Це... білий чай з персиком. У неї теж якась ягода, так? Да?
Що в тебе за ягода? Ой, там намішано много. Там багато ягод. І от дивіться, дивіться на цей... як це? Пруд. Ні-ні-ні, краєвид. Краєвид. Дивіться на цей краєвид. Тут у нас і пруд, тут у нас все гарно. Тут у Ліві навіть, у Ліві навіть ці огоньки гарячі, які можна пізніше включити. Та? І, ну, і в бесідки теж. Але супер. Діти там щось роблять. Ми чуємо їх, але нам тут краще, так? Да? А, бачите, це в неї тут гарбузи, а тут каву... Ой, ти масенький! А какой масенький? Какі лялічек там! Он був масенький, вот... А, вот так, да? Диви, обиделась, що я масенький, ну, вона знає, який він масенький, здоровый. Кабан. Кабанчики. А тут нічого ще не видно. А там, блін, удачі, не да? Доберешся. У мене сусідка-мексиканка каже, що можна смажити ці квіточки, що їх їдять в клярі, о, що це смачно. Ліля тут врожай збирає, дивіться, ажина яка в неї. Нічого, як класно. Да. Правда, я ажину не от люблю, я... але, блін, класно. Кожного ранку виходжу. То... У тебе так все так заросло? Це не заросло, ти не бачила в прошлому році. Так. Потім мужики прийшли та підстригли, у нас на другій стороні скільки було. А ялиночка яка гарна. Якийсь кущик у неї ялиночновий. Да, здоровий не буде, ось такий. Прикольно. А де моя чашка? А, стоїть. Я просто... Нарешті насолоджуюся вечором. Ну, вечором. Поки що тільки вечором. Малі так класно граються. Ну, вони вже поссорились, ну що. Але і граються добре. За машини, ви ж розумієте, Хлоя єдина мала, Джашик самий молодший. Ділитися дуже тяжко. Дуже тяжко нам ділитися. Так, Джашик? Так, не з'їдь все той самий. Бам! О, у Ліві ще й виноград тут, дивіться! Справжній виноград! Офігеть! Старий рук. Красота яка! Красота яка, Боже! Як же ж гарно! Ліля каже, диви, луна вийшла. Блін, я не знаю, видно вам чи ні. Оно, бачите, на цьому даху сидить воно. Трошки видно. Тут у них взагалі вона дуже низька. Мені просто, я отак помічаю кожного вечора, як міняється її місце, знаходження, і колись вона низько, коли вона висока, в який час. Ну, воно прикольно, ніколи навіть на це не звертала увагу. А тут Вайдаго, вона взагалі в іншому місці, якась взагалі низько. Так, я не закрила влог. Я не закрила, Хлоя, привіт! Я не закрила влог вчора, тому що я лягла, типу, я думала, я ще прокинуся, закрою влог, а ніфіга я не прокинулася. Я не бустер сіт, я. Hello! Короче, закриваю влог, дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд. Yes. Окей, hold on. Коментарі, полюбляйки, дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і бабай!